Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Як відомо, наказом Міноборони України з 1 лютого військовим у тилу було скасовано доплати у 30 тисяч гривень. Це спершу викликало обурення в українському суспільстві, а на сайті президента з'явилася петиція з вимогою повернути доплати. Тож у результаті вже 10 квітня 2023 року Рада проголосувала за те, щоб повернути військовим ці доплати. Спочатку нардепи дуже позитивно поставилися до такої законодавчої ініціативи. Усілякі радісні пости з'явилися і на сторінках у соцмережах нардеп та інших фракцій, де усі показували своє «я» і що це сталося саме завдяки їм. Здавалося б, все красиво та добре, але пізніше почали виринати подробиці. Виявилося, що повернення грошей військовим було дуже непродуманим з фінансової точки зору. Як повідомляли ЗМІ, ще на стадії розгляду законопроєкту зазначалося, що на грошові доплати військовим у бюджеті країни немає коштів. Але зрештою популізм переміг і за правку Разумкова проголосувало 277 депутатів. Та втім, коли переможні реляції вщухли, туман в очах народних обранців розвіявся, до них стало доходити, яку свиню підсунув Разумков своєю поправкою. Але, очевидно, дійшло не до всіх. Продовжують піаритися на військових усі екс і не екс поплічники Порошенка. Ось Льоша Гончаренко знову зареєстрував чергову петицію. Із зверненням скликати позачергове засідання парламенту, щоб розблокувати ухвалений законопроєкт, який гарантує повернення доплат для захисників 30 тисяч гривень. І так він щиросердечно плаче про ідіотську постанову і про зраду від влади, що навіть не думає, звідки ці мільярди на виплати брати. Може, Льоша разом із гетьманом хотів би своєю зарплатою поділитись? Чому ні? Петро Олексійович Порошенко і Дмитро Разумков так потужно обіймалися в Раді після того, коли скандальна правка була проголосована. Шановні депутати, на кого ви працюєте? Адже інакше виходить, що швидше за все через таких, як Гончаренки, Разумкови, Порошенки, потрібно буде повністю змінювати бюджет. Нардеп від «Слуги народу» Мар'яна Безуг ще тоді назвала рішення Ради популістським. Ситуація показала, що в парламенті люди за вищі зарплати військовим, гадаю, що уряд натяк зрозумів. У парламенті все ще легко підхоплюють популістські ідеї та варіанти рішень. Ми вказали, а далі нехай уряд розбирається. Ну і що, звідки брати ці кошти, надрукуйте. Буде багато, кошиками вже таке робили. Мільйон кожному військовому. Щодо виплат військовим за рахунок топ-чиновників, це менше 2% від задекларованого. Такий ресурс дутий. А знову ж таки, так звучить, розкуркуємо топів. До всього, на думку експертів, у цьому питанні влада переходить із крайності в крайність. Рішення нардепів щодо повернення доплат без фінансового обґрунтування політолог Володимир Фесенко вважає популізмом, проте цьому не дивується. Популізм – це давня хвороба наших депутатів та чиновників. Вони спочатку думають про власний піар, а потім уже про реальне життя, зазначив політолог. Об'єктивно, каже інвестиційний банкір і фінансовий аналітик Сергій Фурса, взяти 150 мільярдів гривень на рік нема звідки. 150 мільярдів гривень на доплати можна лише надрукувати. Більше взяти їх нема де, зазначив він. І це скаже будь-хто. Тож, що ми маємо? Депутати 2 місяці носилися по своїх телеканалах і розносили зраду про те, що Рада скасувала виплату військовим. В результаті вони цим самим доб'ються лише повної зміни державного бюджету, де потрібно буде ще і різати важливі щодо оборони. Для депутатів неважливо закуповувати озброєння для їхніх улюблених захисників, аби було чим воювати. Але ж відповідь очевидна. Вони, пишучи свої пости у Фейсбук, думають лише про піар. Єдине прохання, може досить маніпулювати, наживатись на війні, на брехні, бігати і розказувати, які ви святі, для того, аби отримати якісь політичні дивіденди в майбутньому. В країні війна і потрібно знищувати ворога, а не розхитувати і так неспокійну ситуацію в державі. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.